Із загиблим українським воїном Ростиславом Чайковським прощаються у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Військовий родом із села Божиківці Дережнянського району, розповідає його рідний дядько Михайло Чайковський. Через місяць після повномасштабного вторгнення росіян, каже, Ростислав повернувся з-за кордону і добровільно став на захист України. Записався в саму небезпечну структуру, штурмові війська. І фактично з вересня, з початку вересня, фактично перебував там, південніше Бахмута. Мав контузію, вже йому було 46 років, міг вже перейти в нештурмові війська, не захотів. Загинув, як воїн, гідно, на передньому краї. Ростислав Чайковський загинув на Донецькому напрямку. У військового залишилися двоє доньок, каже дядько. Захисник мав позивний «психолог», бо раніше отримав відповідну вищу освіту. За словами дядька, військового досвіду раніше не мав. Він був високого зросту, дужий, вольовий, і все прагнув по максимуму. Не боявся небезпек, не хотів переходити нікуди. Самі небезпечні моменти він приймав, йшов. Так він був по житті, так він і, власне, закінчив своє життя як воїн. Подруга загиблого Тетяна Вілавська розповідає, дружили з Ростиславом із дитинства, були сусідами. Все, знаєте, що перше в дітей буває в житті. Перше якесь багаття з патичків, якісь перші цукерки, які не можна було багато їсти, було з ним. Кота готували в космос запускати. Про першу закоханість ділилися один з одним. Ростислав не дожив до 47-річчя. Він загинув у ніч перед своїм днем народження, каже подруга. Тривалий шлях з дитинства, він завжди був поруч. І він тільки зовні великий, кремезний чоловік, а всередині це плюшевий ведмедик. Але який був добрим, сміливим, дуже щирим. Він ніколи не ховався за спини інших. Знаєте, такий лицар в обладунках. Поховали Ростислава Чайковського на кладовищі у рідному селі Божиківці. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.